Пішохідна зона, фонтани та десятки висаджених дерев. Вже цього року частина вулиці Короленка перетвориться на затишний сквер. Про це запевняють у міськраді. Ми вирішили з'ясувати, як відбувається реконструкція. Перекрита вулиця та повалені дерева. Робота у розпалі. Тільки ось робітників чомусь немає. За кілька хвилин у поле зору потрапляє невеличка автівка, з якої стирчить нога у спецформі. Підходимо ближче, знайомимось. Це бригада підрядників. Тут вони працюють вже третій день. Утім, зрушень жодних. Чому так, пояснив прораб Віталій. Нам з другими підрядчиками требується удалення деревьев, вирубка. І потім тільки ми можемо приступати к роботам, які у нас в планах. Моя робота заключається в тому, що це перекладка всіх інженерних комунікацій. Водопровод, каналізація, сеті зв'язку і електросеті. За словами Віталія, гальмують спільно з іншими фірмами роботу активісти. Вони пікетують проти спилювання дерев, утім, помітивши камери, відразу втікають. Говірким на цій вулиці залишається лише Віталій. Він, в свою чергу, на них уваги не звертає та ділиться планами реконструкції. Тут буде пішохідна зона, будуть висаджуватися нові зелені насадження, будуть фонтани. Просто прогулочна вулиця буде. Під час зйомки не раз довелося зустріти обурених перехожих. Вони висловили невдоволення майбутньою алеєю. Проте на камеру коментувати відмовились. Більшість дніпрян реконструкцію все ж таки радіють. Утім, із певними але. Я вважаю, що будь-які переміни в будь-якому випадку к лучшому, але убрав здесь парковочну зону, я вважаю, що власті міста повинні були позаботитися о тому, щоб предоставити парковочні місця, які вони ізъяли на даний момент. А так, в принципі, звісно, якщо тут буде красиво, якщо тут будуть фонтани, алея, то это, безусловно, было бы неплохо. У меня отец сказал такую фразу, говорит, сынок, я лучше перенесу дом, чем спилю дерево. Ну вот и с таким вот подходом к природе. А так, в принципе, конечно, всем нужен красивый пешеходный бульвар, пусть у нас тут будет маленькая улица, как в Амстердаме. Зазначимо, що фінальний строк здачі роботи – 31 грудня. Та підрядники запевняють, все зроблять набагато раніше.